Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні будемо продовжувати з вами говорити про все цікаве на світі. І, до речі, допомагати мені сьогодні в цьому буде Аня. Привітайся, Аня. Привіт. Ань, ну розкажи мені, будь ласочка, ну начебто вже школа розпочалася, потихесеньку всі навчаються. Як тобі в школі? Які враження від 1 вересня? Чекала друзів своїх чи не чекала? Чи рада була зустрічі? Рада. Як тобі навчання? Подобається взагалі? Так. А ти добре вчишся? Так. Дуже-дуже добре. І старанно виконуєш всі уроки? Навіть так, тоді я думаю, що ти знаєш дуже багато чого на світі. Зокрема, знаєш, що таке пазли? Так. А як вони виглядають? Це такі, як фігурки, але такі криві трохи. І їх потрібно стиковувати між собою для того, аби така вийшла у вас величезна картинка, яку можна потім цілісно дивитися. І от які пазли найбільше тобі доводилося складати? Ну, можливо, там така ж картина була, чи малесенька зовсім? З принцесами. З принцесами, так? Да? Тобі подобаються пазли. А які ще тобі подобаються пазли? З феями, свинка Пепа. Ну, дуже-дуже багато в тебе, я думаю, є пазлів, які ти любиш складати. Так. І складно тобі їх складати чи ні? Трохи. Трохи складно, так? Да? Ну, от і насправді хочу вам розповісти, що дійсно існує дуже така величезна кількість пазлів. Виготовляються вони, там є такий перелік певних матеріалів, зокрема, вони бувають настільні, які можна складати на столі, і потім навіть існують пазли, які виготовлені не лише з картону та спеціальних таких, знаєте, ручних матеріалів, а величезні огромні пазли, які потім можна використовувати як певні такі картини навіть і прикрашати їми будинки. Більше того, пазлів існує дуже багато, картинка на них може бути будь-якою, і завдяки сучасним технологіям можна навіть виготовляти такі пазли, на яких буде зображена певна фотографія або певний малюнок, який вам подобається. Хотіла б якусь от таку, знаєш, такі пазли, на яких, ну, от яких в тебе немає, але ти б хотіла, що, знаєш, є такий предмет або об'єкт, чи людина, чи якась принцеса, але в тебе немає пазлів з нею. Хотіла б такі собі пазли? Севера Вторгай. Отак от навіть, да? Ну от, в принципі, якось так от виглядає історія з пазлами, насправді. Я думаю, ви всі добре знаєте, що це таке. От цікаві факти деякі можуть навіть вас зацікавити. Тому просто зараз пропонуємо переглянути наш відеосюжет та дізнатися цікаві факти про пазли. Привіт, друзі! Ви любите складати пазли? А хочете дізнатися, коли вони з'явилися? Так от. Пазли вигадав один англієць 150 років тому. Він виготовив географічну мапу і розрізав її. Незважаючи на дуже високу ціну, перші пазли добре розкуповували. Помітивши, що пазли подобаються дітям, їх почали робити з найрізноманітнішими картинками. Дорослі теж проводили час за складанням малюнків. І для них почали випускати пазли великих розмірів із багатьох шматочків. Іноді їхня кількість перевищувала 10 тисяч. На складання такого пазлу йшло кілька тижнів або й місяців неполегливих зусиль. Виявляється, навіть так, уяви собі, існують пазли, які складають декілька місяців від того, що їх дуже-дуже багато. Отак. Ти б змогла декілька місяців складати один пазл, як ти думаєш? Ні. Тому що, ну, насправді, дійсно, дуже складно, уявіть собі, якщо там тисячами просто оці такі малесенькі частинки, їх потрібно спочатку, я думаю, розсортувати, щоб розуміти, що воно взагалі таке, з якої частини цієї картини майбутньої вашої знаходиться, а потім зрозуміти, як що декуди класти для того, аби там якось у вас все ще й вийшло. Тому що місяць кропітку роботи, як на мене, це забагато. Ну, будемо потихесеньку переходити від пазлів до іншої тематики. До речі, в тебе є пазли з котиками? Ні. А хотіла б такого? Так. А що ти знаєш про котиків? Зокрема, чи чула ти про таку кішку, як орієнтальна кицька? Так. Хто це? Це кішка, яка довга, з плоским хвостом, з хорошою мускулатурою. Та якщо господар грається, то вона іноді приносить м'ячик.
Дійсно, така доброзичлива лакицька, яка навіть може нагадувати вам трохи цуцика, тому що насправді, ну уявіть собі, що то за котик, який починає приносити до вас м'ячик. Тому що ми звикли, що усі, що да, з собачкою, коли граєшся, вона тобі може і м'ячик принести, і палку, і все, що завгодно може тобі принести. А тут насправді уявіть собі таку ситуацію, начебто дивишся, кицька нормально, даєш їй м'ячик, вона грається з м'ячиком, потім ти м'ячик отак відкидуєш просто для того, аби він там десь лежав, а виявляється, котик бере і приносить тобі назад той м'ячик. Ну, як на мене, дуже весело. Уяви собі таку ситуацію. Граєшся з котиком, просто поклав десь там м'ячик подалі від нього, а він взяв і тобі його назад приніс. Так. Ти б хотіла собі такого котика? Так. А чому? Що тобі більше всього подобається? Те, що він дійсно може м'ячик принести, чи його такий певний зовнішній вигляд? Усе в ньому. Усе, і плоский хвостик, і все-все-все. Ну от, тому просто зараз вам пропонуємо переглянути трохи більше інформації про те, як виглядає цей котик. Орієнтальна киця – східна красуня. Вона примандрувала до нас з Таїланду. Ця порода дуже схожа на сіамську. І не випадково, адже вони доволі близькі родички. Ще декому ця тваринка схожа на чебурашку завдяки своїм немаленьким вушкам. Її шерсть може мати всі відтінки веселки. Киці орієнтальної породи впевнені, що світ створений тільки для них. А тому будуть нявкати, муркати, прагнучи привернути увагу. Та й голос у них дійсно приємний і мелодійний, на відміну від сіамських котів. Орієнталка не з тих, хто гулятиме наодинці. Їй обов'язково потрібен друг для ігор. Тому найкращим для неї стане господар, який любить пограти і не проти довгих розмов, адже ця кішка – любителька поговорити. Вона навіть має деякі незвичайні вміння. Орієнтальна киця вміє відчувати біль, бажання та настрій господаря. Дивно, але її можна навчити деяким трюкам, наприклад, прогулянкам на повідку або подачі м'ячика. Однак такі фокуси кішка буде виконувати тільки, якщо сама того захоче, а не примусово. Виявляється, отак от котик Чебурашка просто, як не дивно то звучить, тому що в нього такі цікаві вуха, і ну, вони 100% заслуговують окремої уваги, тому що, уяви собі, такий котик з такими вушками булкає, дивиться, і потім розуміє, що він ще дуже-дуже полюбляє гратися. Ну, на сьогодні наша інформація, на жаль, скінчилася цікава, але ми обов'язково вам обіцяємо, що ми повернемося і дуже-дуже скоро, і будемо розповідати вам не менш цікаві факти про все навколо. Тому до побачення. До побачення. Mm-hmm.